Ягоди пасльону заготовляють у вересні-жовтні, вибираючи виключно зрілі чорні плоди. Після збору їх потрібно промити в холодній воді і просушити на свіжому повітрі. При бажанні після сушіння ягоди можна заморозити, їх користь збережеться протягом року. Увага! Чорні ягоди пасліна чорного дуже легко можна спутати з іншою отруйною рослиною белодонною, яка теж має чорні ягоди. А ще й до того ці чарівні ягоди застосовують в якості барвників для тканини. Він колорує в блакитний, синій або зелений колір. Отож, така дивовижна рослина пасльон. Отруйна і водночас дуже-дуже корисна. Ви дивились рослини рідного краю. І з вами були Олена Новікова та Віталій Скрипник. На все добре!